Як відомо, на Росії основне ритуальне свято – це 9 мая, яке швидко вже наближається. Тож великодні свята для рашистів – це ні про що. Тому і активізували вони свої дії по всій території України. Вони запускають крилаті ракети фактично по всій території України, по об'єктах критичної інфраструктури, по залізничних вузлах. На східному та південному напрямку рашисти здійснили кілька авіанальотів, ну і там традиційно втратили свої літаки. Загалом за добу 25 квітня уражено 10 повітряних цілей, це 3 літаки Су-35, Су-30 та Су-34. Також наша ППО збила 3 крилаті ракети та 4 безпілотних літальних апарати типу Орлан-10. Ну і наостанок до вашої уваги мотивуюче відео, як саме відбувається робота в зенітному ракетному комплексі «Бук-М1», де бойовий розрахунок успішно збиває винищувач-бомбардувальник Су-34 поблизу Балаклеї. Приємного перегляду. Все буде Україна. Візу! Готовності перші. Хочеш? Пусть будет! Есть пролет! Внимание, дивіться, цель знищена! Блять, упал! Балаклейский район, два парашютиста катапультировались.